синя сорочка та темні штани віднедавна стали обов'язковим атрибутом одягу водіїв тернопільських маршруток. У літній період сорочка на короткий рукав, у зимовий – на довгий та светр. Така уніформа обійшлась перевізникам у 100 гривень за одну, а кожен водій матиме їх 4. Планували, що форма буде включати і краватку, та зрештою зупинились лише на сорочках. Літня форма є гарною, вона є зручною. Лише єдине, що десь дозволено водіям, краватки в гарячу пору чи в жарке літо не носити, через те, що було б, щоб було водію десь комфортніше, зручніше і таке інше. Тому це єдине, що їм дозволено десь відступити від цього. Осінні комплекти уніформи також є пошиті, видані на руки. Кілька років тому такий експеримент з уніформою в Тернополі вже впроваджували. Деякі водії одягали спеціальну форму. Проте така новація не протрималась навіть року. Цього разу буде по-іншому, каже Ігор Мединський. Без відповідних сорочок водіїв на маршрут не випускатимуть. Звичайно, що уніформа є затверджена, взірець уніформи є затверджений рішенням виконавчого комітету. І зрозуміло, що декілька разів ми до цього поверталися, але, знаєте, це не є військова служба водія. Зрозуміло, що він не знаходиться на казарменному положенні і дуже важко десь реалізовувати такі речі, як уніформу. Але, не дивлячись на це, сьогодні вже зобов'язано перевізника про те, що один із пунктів договору ним не виконувався. Спецодяг водіїв – не єдина умова, через яку влада міста дозволила перевізникам з 1 квітня підвищити тарифи на проїзд. Говорили і про автоматичне оголошення зупинок, яке наразі тільки у планах. Крім того, особливу увагу звертали і на дисципліну водіїв, дотримання ними графіку руху. Однак і ці вимоги водії виконують не до кінця.